З початку року до бюджетів різних рівнів повернули близько 61 мільйона гривень. А це майже у 2,5 рази більше, ніж тогоріч. Про це повідомила перший заступник начальника Південного офісу служби Валентина Король на розширеному засіданні колегії щодо підсумків роботи упродовж 10 місяців. Цього року такі результати роботи Південного офісу Держаудитслужби визнані найкращими в Україні. Сейчас мы приоритетное внимание уделяем работе с департаментами городского совета. Мы начали ревизию департамента культуры. Очень скоро начнем ревизию департамента образования. У нас есть целый ряд обращений от правоохранительных органов. Посмотрим с декабря месяца, проведем ревизию всем известного предприятия коммунального теплопостачания міста Одеси. Окрему увагу на засіданні колегії Держаудитслужби приділили перевіркам закупівель. Усього з січня проаналізували 185 процедур на суму понад 4 мільярди гривень. З них за рекомендаціями служби скасували 48 процедур на суму понад мільярд гривень. Також майже у півтора рази збільшилася і кількість виявлених фінансових порушень, що призвели до втрат ресурсів. Такі порушення нанесли збитків на суму у 72,5 мільйони гривень. Перший заступник губернатора Олександр Терещук висловив сподівання, що усі фігуранти порушень отримують підозри найближчим часом. Справа в тому, що проведена робота, яка проводилася, це порушення, це кража грошей. Давайте так будемо своїми словами говорити. Тут відповідальність одна – кримінальна. І основне питання – це для того, щоб ці кошти повернути до бюджету. В цьому напрямку, от я тільки що буквально виходили, чув про те, що 13 особам повідомлено про підозру, це вже певний рівень, але сьогодні нас як владу це не влаштовує. Я хочу бачити кожного, хто вкрав кошти, бачити по ньому підозру, бачити рішення суду і бачення відшкодування коштів, які будуть повернені до бюджету і використані за призначенням. Це основне завдання і основне покарання.